Добрий день. В ефірі новини. Найближчі півгодини про події в Україні та світі. Я Ольга Бондарчук. Понад два десятки разів бойовики обстрілювали українських військових в зоні АТО. Доба минула без втрат. З БМП російські найманці гатили по Водяному, Мар'їнці і Широкиному. По захисниках Красногорівки противник бив з протитанкових гранатометів, а морських піхотинців поруч Гнутового обстрілював зі стрілецької зброї. Українські військові вогонь у відповідь не відкривали. Центром вогневого протистояння став Приморський напрямок. Тут опорні пункти поруч Широкиного. Ворог накривав вогнем 122-міліметрової легкої переносної реактивної системи «Партизан» та озброєння бойової машини піхоти. Зазброєння бойової машини піхоти, зенітної установки ЗУ-23-2, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів гатив по захисниках «Мар'їнки». Бойовики планують влаштувати диверсію, щоб звинуватити українських військових у підриві машин ОБСЄ. Про це повідомляє українська розвідка. Російські найманці готують відеопостановку бойового зіткнення за участю нібито української диверсійно-розвідувальної групи на окупованій території. За задумом, на кадрах має бути відступ підрозділу Збройних сил, під час якого вони начебто і замінували дорогу, де згодом підірвалась машина ОБСЄ. Ну, а патрулі ОБСЄ від сьогодні знову візьмуться до роботи. Втім, з деякими обмеженнями, повідомив заступник голови спеціальної моніторингової місії Олександр Хук. Після того, як машина місії підірвалась на окупованій Луганщині, майже всі патрулі завернули на бази. За перебігом подій протягом цього часу стежили статистичні камери ОБСЄ і кілька патрулів, що лишились на локаціях. Нагадаю, в неділю автівка ОБСЄ підірвалась на міні біля селища Прищіп, що контролюють бойовики. Один спостерігач загинув, і ще двоє були поранені. Ми залишаємося вірними нашому професійному обов'язку і маємо працювати заради миру для всього українського народу. Ця трагедія дуже збентежила наш персонал, усю нашу команду. Думками ми зараз із рідними загиблого, а пораненим бажаємо найшвидшого одужання. Україна зупинила електропостачання на окуповану територію Луганської області. В «Укренерго» повідомили, що в неконтрольованій території накопичились величезні борги за спожиту електрику. За останніми підрахунками, окупована Луганщина заборгувала близько 2,5 мільярдів гривень, Донеччина – приблизно півмільярда. Тим часом в Авдіївці частково відновили електрику. Світло є на фільтрувальній станції в деяких будинках. Лікарні, школи та інші важливі заклади зараз живляться від генераторів. До житлових районів світло подають почергово. Лінію електропередач бойовики перебили 5 днів тому. Українські ремонтники досі не можуть почати відновлювальних робіт, бо російська сторона не гарантує режиму тиші. У Дніпрі співробітники СБУ викрили конверт-центр з обігом у 700 мільйонів гривень. За даними служби, нелегальний бізнес організували власники корпорації, зареєстрованої в Росії. Гроші у ці ділки виводили за допомогою відкритих рахунків фіктивних підприємств. Під час обшуків у злочинців вилучили понад 1 мільйон гривень і 42 підробні печатки різних установ. На Запоріжжі лікарка зі своїм чоловіком побила волонтера його батька-пенсіонера. Сталося це в райцентрі Васильівка, просто біля лікарні. Причини конфлікту з'ясовували наші кореспонденти. Олег пригадує, кілька днів тому прийшов з батьком до районної лікарні на обстеження. Та щойно підійшли до будівлі, як їх із погрозами зустріла жінка в білому халаті. Ми підійшла, сказала, валіть відсюди, іначе зараз прийде, муж дасть по голові. Погрози сипала лікар-рентгенолог. Спочатку проганяла пацієнтів, а потім відмовлялася віддавати їм результати медичного обстеження. Чоловіки поскаржилися головному лікарю. З медиком провели виховну бесіду. Та вже за кілька хвилин після інциденту лікарка та її чоловік, каже Олег, таки накинулися зі стусанами на батька, а потім і на нього. Я підійшов, спросив, в чому справа, ну і одразу отримав удар, отут упустив телефон. Пенсіонер пригадує, як від кількох потужних ударів по голові та тілу його син просто впав на землю. Лікарка ж, яка була поруч, не квапилася допомогти. А вона ще хватала мого сина, держала, щоб він мог, муж, нанести удар йому. Ну, я не знаю, ми сюди за допомогою приходимо, як говориться, в лікарню, а отримуємо такий конфлікт.
Аби дізнатися про причину такої поведінки лікарки та її чоловіка, намагаємося знайти її на робочому місці. Проте кабінет зачинений. Вона вийшла, я ж сказала, вона вийшла на усіх, ні, друзі. Йдемо в інший корпус, але й там нікого. 2 години дня. Понеділок. Невтішною виявилася спроба знайти горе-подружжя і вдома. Керівництво районної лікарні стверджує, інцидент, мовляв, був. А ось побиття пацієнтів не бачили. Тож і коментувати нічого. Щодо роботи, то претензій до підлеглої не мають. Ми вважаємо, що спочатку жінку потрібно розібратися в обставинах детально, а потім далі приймати якісь рішення. Такої думки і в місцевій поліції. Кажуть, чому лікарка та її чоловік напали на волонтерів, їм поки що не вдалося з'ясувати. Проводяться слідчі дії, відкрито кримінальне провадження. Про що вас буде додатково проінформовано? Все. Дякую, до побачення. Результатів розслідування з нетерпінням чекатимуть і самі постраждалі. Від нападників вони чекають набагато, принаймні, елементарного вибачення. Олег Решетняк, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. У Харкові знову лунали постріли. Напередодні ввечері у дворі багатоповерхівки поліцейський відкрив вогонь зі службової зброї. Свідки кажуть, чоловік був на підпитку. У прес-службі поліції підтвердили, що це справді їхній співробітник, але на час інциденту був не при виконанні. Патрульний посварився з 3 чоловіками, які ображали його дружину. Його вже затримали. Рекордну партію амфетаміну на 6 мільйонів доларів вилучили співробітники СБУ в Одеському порту. 180 кілограмів психотропів наркоділки переправляли, сховавши у партії взуття. Україна мала стати транзитом між країнами Середземномор'я і Близького Сходу. Під час розвантаження наркотиків оперативники затримали 3 злочинців, 2 з них – іноземці. Їм загрожує до 12 років тюрми. Стали відомі нові подробиці скандалу довкола одеського військового прокурора Сергія Ярового. В суботу патрульні спіймали його на підпитку за кермом. Як розвивається справа, дивіться в сюжеті. 3 ночі. Одеса. Проспектом Шевченка на швидкості понад 100 кілометрів на годину мчить Honda Civic. Патрульний екіпаж наздоганяє, зупиняє. За кермом начальник відділу військової прокуратури Південного регіону Сергій Яровий. Во время общения с водителем были явные признаки алкогольного опьянения. Водителю было предложено пройти процедуру на тест-драйвер на месте. Водитель дал свое согласие. Анализ на месте показав, прокурор на подпитку. 1,76. Водитель в 9 раз превышает норму. Але на цьому історія не закінчилася. За словами патрульних, Сергій Яровий став поводити себе агресивно. Навіть спробував порвати протокол про адмінпорушення. Дійшло до бійки. Врешті з'явилися ще 2 статті – дрібне хуліганство та злісна непокора правоохоронцям. Ці протоколи довелося оформляти вже в райвідділі поліції. Когда я знакомливала человека с протоколом, он его вырвал с моих рук. Естественно, я его забирала. И вот впоследствии это была небольшая потасовка. Ганебний вчинок. Так подію охарактеризували у військовій прокуратурі. За місяць проведуть службове розслідування. І тоді вже вирішать, яким буде покарання Яровому. Догана, пониження в посаді чи навіть звільнення. Але зрозуміло, що крім цього ще буде суд за всіма 3 правопорушеннями. Щодо пояснень Ярового, то він визнав, що він вживав спиртні напої, пізно повертався там після зустрічі з товаришами додому. Однак він не погоджується з твердженнями поліції про його там негідну, грубу, хамську поведінку. Сам Сергій Яровий з журналістами поки що не спілкується. В Одесі його знають як високопрофесійного військового прокурора. Він веде чимало гучних справ про корупцію. Одеські громадські діячі, які, власне, й оприлюднили весь цей скандал, уже заявили, для них це не є пом'якшувальною обставиною. Ми приложимо максимум зусиль, щоб це справа не закінчилася пшиком. Чоловік має отримати по заслугам. Коли відбудеться судове засідання у справі Ярового, поки що невідомо. У суді його можуть позбавити водійських прав на термін від 1 до 2 років, а також стягнути штраф. Даніїл Снісер, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини, телеканал «Інтер», Одеса.
Нове сміттєзвалище на околиці Львова виявили активісти. Близько 4 кубометрів відходів викинули працівники комунального автотранспортного підприємства «Львівспецкомунтранс». Незаконне звалище вони вирішили облаштувати на вулиці Шевченка, на місці колишньої насосної підстанції. Водій сміттєвоза порушення у своїх діях не вбачає. Мовляв, сюди його випадково завів навігатор. А от працівники екоінспекції вже склали адмінпротокол на порушника, а сміттєвоз відрядили на штрафмайданчик. Допоможіть Артемчику почути світ. 4-річний хлопчик з Нової Каховки почав втрачати слух після невдалого щеплення. За 2 роки він майже повністю оглух. Врятувати ситуацію може імплант, але операція надто дорога для його батьків. Сьогодні Артем удома. Разом з мамою і батьком складає новий конструктор. Чути світ навколо йому допомагають слухові апарати. У нього така реакція була в апараті, як він такий щасливий був, такий радий, що він услышав нарешті нас. За останні 3 роки Артем майже повністю втратив слух. Усе почалося зі щеплення. Гостра алергічна реакція на вакцину призвела до того, що хлопчик взагалі перестав реагувати на голос рідних. Столичні медики діагностували відмирання слухових нервів. Нині в Артема найтяжча форма глухоти 4-го ступеня. Далі лише повна втрата слуху. Ситуацію може врятувати лише вживлення кохлеарного імплантату. Таку операцію потрібно провести до 5 років. Тьомі вже 4 годика і 3 місяці. Тобто це вже критичний возраст, чекати, ну, просто преступлення. Нам, як родителям, чекати нічого не робити. Нам треба діяти, і ми почали діяти, почали збирати. Всією Новою Каховкою рідні та близькі Артема назбирали вже 80 тисяч. Проте операція коштує понад 750 тисяч гривень. Щоб не втрачати час, Артем щодня ходить до логопедичного дитсадка. Займається вправами і вдома. А от це що? От це? Мама, банан. А як ми з тобою дуємо на одуванчик? Як ми на одуванчик дуємо? Тьома, ну подуй, подуй. Молодець. Артем стоїть у державній черзі на безплатний імплант. Проте у списку він аж у 1/4 сотні. Коштів з бюджету на закупівлю кохлеарних імплантатів цьогоріч не виділили. Тому в батьків єдина надія вберегти слух і повноцінне життя синові – це зібрати всю суму і оплатити операцію самотужки. 756 тисяч гривень – це тільки одне ушко. Ну, для нього було хоча б для дальнейшего развития пока было бы достаточно. Сумма действительно огромная, поэтому мы собрали только 80 тысяч. Все ресурсы мы исчерпали, поэтому обращаемся за помощью. Аби прооперувати Артема вчасно, у батьків є лише 5 років. Тому вони звертаються до всіх небайдужих з проханням допомогти оплатити лікування сина. Наталія Савченко, Кирило Ющишин, Ігор Попов. Новини телеканал Інтер, Херсонська область. Якщо ви готові допомогти Артемкові одужати, гроші можете переказати за реквізитами, які зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». Росія має пояснити, як вона виконуватиме проміжне рішення суду ООН. МЗС України готує відповідну дипломатичну ноту до Москви. У ній вимагатиме роз'яснень, коли в окупованому Криму відновлять діяльність Меджлісу і припинять переслідувати кримських татар. Якщо Росія не виконує цієї вимоги суду ООН, Україна звернеться до Генасамблеї, що були застосовані примусові механізми, повідомили в Мін'юсті. Сполучені Штати можуть суттєво скоротити допомогу Україні. У проєкті американського бюджету на 2018 рік грошей для країн, що розвиваються, закладено на 1/3 менше. За підрахунками аналітиків, Україна може втратити майже 70% американської фінансової допомоги. Ці кошти залишаться в Америці і підуть на національну безпеку. Президент США Дональд Трамп запропонував також переглянути бюджет ООН. За його словами, ефективність ООН досить низька, хоча організація має величезний потенціал. Через хімічні атаки у сирійській провінції Ідліб Сполучені Штати запровадили санкції проти 271 працівника дослідного центру Сирії. Про це повідомили на сайті Міністерства фінансів Сполучених Штатів. Американська розвідка переконана, вчені проводили досліди і розробляли хімічну зброю. Згодом її і застосував режим Асада.
ООН має підготувати і запровадити нові санкції проти Північної Кореї, заявив Дональд Трамп під час зустрічі з послами Радбезу ООН. Трамп невдоволений тим, що дипломати неспроможні врегулювати конфлікт у Сирії і зупинити ядерні випробування Північної Кореї. Зберігати статус-кво щодо Північної Кореї неприпустимо. Радбез має бути готовий до запровадження нових санкцій. Обмеження протиядерної програми, КНДР та і балістичних ракет повинні бути ще суворішими. Це реальна загроза світу. Хочемо ми говорити про це чи ні. Це грандіозна проблема, яку ми нарешті маємо розв'язати. Конфлікт на сході України, ситуацію в Сирії і протидію Північній Кореї обговорили телефоном Дональд Трамп і Ангела Меркель. Президент США запевнив, що Америка підтримує зусилля Німеччини і Франції у спробах мирного врегулювання конфлікту на Донбасі. Що ж до ситуації на Корейському півострові, то Сполучені Штати вже цієї п'ятниці скликають спеціальне засідання Радбезу ООН для обговорення загрози з боку КНДР. Напередодні постійний представник Сполучених Штатів організації Нікі Гейлі заявила каналу NBC, якщо Пхеньян і далі запускатиме балістичні ракети, Вашингтон не виключає, що завдасть удару у відповідь. У повній бойовій готовності війська Південної Кореї Сеул побоюються провокацій з боку КНДР з нагоди святкування Дня армії. Пхеньян планує відзначити 25-ту річницю з традиційним розмахом, парадом і військовими тренуваннями. За останню інформацію південно-корейських ЗМІ, там вже відбулися стрільби, наймасштабніші за всю історію КНДР. Але найбільше лякають сусіди заплановані до свята випробування балістичних ракет. Поки що ми не бачимо жодних провокацій з боку КНДР. Втім, ми не виключаємо, що вони будуть. Саме тому ми пильнуємо ситуацію і тримаємо наші сили у повній бойовій готовності. Російські бомбардувальники знову здійснили політ поблизу Аляски і Канади. Про це повідомили у Пентагоні. За даними оборонного відомства США, бомбардувальники Ту-95 «Ведмідь» зафіксували у міжнародному повітряному просторі тричі протягом минулого тижня в районі Алеутських островів і поблизу материкової Аляски і Канади. Сили протиповітряної оборони США не піднімали свої літаки на сполох, лише стежили за маневрами російських бомбардувальників. У Франції оголосили офіційні результати президентських виборів. Переможець першого туру Еммануель Макрон набрав 24% голосів. Лідерка ультраправих Марін Ле Пен – трохи більше 21%. У Парижі другий день тривають протести. Противники Ле Пен засуджують її антимігрантську політику і називають расисткою. Незважаючи на це, кандидатка впевнено заявляє про перемогу і навіть вирішила покинути посаду голови партії «Національний фронт», щоб ретельніше підготуватись до другого туру виборів. Троє людей загинули після нової хвилі заворушень у Венесуелі. Там вже місяць не вщухають антиурядові протести. Акції непокори закінчуються погромами і сутичками з поліцією. Правоохоронці застосовують сльозогінний газ і кийки. Протестувальники у відповідь кидають каміння і пляшки з займистою речовиною і блокують автошляхи. Кілька поранених активістів зараз у лікарні у вкрай тяжкому стані. Загалом за місяць внаслідок сутичок в країні загинули 24 людини. Масштабна пожежа в університеті штату Меріленд. Напередодні там зайнявся 5-й поверх одного з кампусів. Дуже швидко вогонь перекинувся вище, де розташовані недобудовані житлові і комерційні приміщення. Інформації про постраждалих чи загиблих немає. Мешканців сусідніх будинків відселили. Заняття в університеті поки що скасували. Пожежі присвоїли найвищий рівень небезпеки. Лише вночі локалізували. Тепер борються з поодинокими займаннями. У Парагваї найгучніше пограбування в історії країни. Півсотні грабіжників підірвали інкасаторську компанію в місті С'юдад-дель-Есте, щоб потрапити всередину. Під час нападу загинув один поліцейський, троє цивільних поранені. За даними місцевих ЗМІ, грабіжникам вдалося вивезти у мішках близько 40 мільйонів доларів. Втім, правоохоронці кажуть, сума набагато менша. Потужний землетрус стався поблизу узбережжя Чилі. Підземні поштовхи відчували у столиці Сантьяго. Інформації про постраждалих поки що немає. Сейсмологи попередили про землетрус заздалегідь. І влада встигла евакуювати жителів Вальпараїсо, яка зазнала найбільших руйнувань.
Епіцентр землетрусу магнітудою 7 зафіксували за 30 кілометрів від міста у Тихому океані. Інструментальні концерти під водою дають музиканти. Експериментатори з Данії свій стиль назвали «Аквасонік». Музика так припала до вподоби меломанам, що артисти готуються до турне Європи. Про підводні мелодії Дмитро Євчин. Це не схоже на концертну залу, більше на приватний рибгосп. Усюди насоси і резервуари з водою. Музиканти тут грають босоніж, без фраків та метеликів. Усе почалося 12 років тому. За освітою я сама співачка, прагнула до пошуку нових звуків. Мені спало на думку заспівати під водою. Коли я спробувала, відчула, що змінився тембр. Я багато експериментувала і за кілька років почала грати під водою на невеликих інструментах. У світі тиші ці п'ятеро данців видають дуже своєрідні звуки, схожі на пісні китів. Аби посилити під водою звукові хвилі, використовують гідрофони. Грають на склянках, цимбалах, скрипці та кристалофоні. Майже всі наші інструменти створені спеціально для гри під водою. Деякі – копії старовинних інструментів. Я, приміром, граю на скрипці, виготовлені з вуглецевого волокна. Її спокійно можна занурювати під воду і навіть не перейматися. Усі інструменти водостійкі. У їх проєктуванні брали участь музиканти спільно з інженерами та майстрами, які спеціалізуються на класичних музичних інструментах. Для того, щоб відіграти концерт на 50 хвилин, готуються майже 6 годин. Температура води для виступу має бути не нижчою, ніж 37 градусів за Цельсієм. Так, обмежень чимало. У воді ми не можемо виконувати деякі композиції. Вода та звук борються одне з одним. Натомість вода додає звукам особливого тембру. Такого ефекту не досягти під час наземної гри. Окрему техніку придумали й для співу під водою. Музиканти регулярно займаються вправами для дайвінгу та вчаться правильно дихати. Дмитро Євчин, новини телеканал Інтер. Барак Обама вперше після складання повноважень президента США виступив із публічною промовою. На форумі в університеті Чикаго колишній американський лідер закликав молодь бути активними у своїх громадах і не боятися поразок. А ще висловив надію, що зможе допомогти новому поколінню керувати у світі. Економічних і політичних питань Обама у промові не зачіпав. До цього 44-й президент США відпочивав на Тихоокеанському острові Тетіароа, де писав мемуари про свою роботу і життя у Білому домі. Британський співак і композитор Елтон Джон кілька днів провів реанімацію через рідкісну бактеріальну інфекцію. Нині його вже перевели до стаціонару. Медики переконують, життя співака у безпеці. Елтон Джон захворів під час перельоту з Південної Америки до Лондона. Лікарі й досі не можуть визначити тип інфекції, але зазначають, що вона вкрай небезпечна. Через хворобу 70-річний музикант скасував усі концерти на найближчі 2 місяці. Американська астронавтка Пеггі Вітсон встановила рекорд із перебування в космосі. Вона вже на добу обійшла Джефа Вільямса, який провів на Міжнародній космічній станції 534 дні. Доктору Вітсон 57 років, і вона старша за всіх жінок, які перебували в космосі. Серед досягнень Пеггі є й інші рекорди. В неї найбільша кількість виходів у відкритий космос серед астронавток. І це поки що всі новини. Наша команда вже працює над наступним випуском, тож зустрінемося о 17:40. Бажаю всім цікавого дня.